Ви вітання всім, хто дивиться акценти у Запоріжжі, запрацював департамент з питань ветеранської політики. Його мета збільшення можливостей для наших захисників та членів їхніх сімей у кожному структурному підрозділі міськради. Зараз там вивчають потреби своєї цільової категорії. Для цього влаштували конфіденціальне опитування. Більше про задачі і можливості нового департаменту розкаже моя гостя. Це Олена Швець, директор департаменту з питань ветеранської політики Запорізької міської ради. Вітаю вас, пані Олена. Добрий день. Отже, в Запоріжжі, як я вже сказала, було створено департамент з питань ветеранської політики. Чому власне, виникла необхідність вивести цей напрямок прямо в окремий підрозділ? Так, дійсно, рішенням Запорізької міської ради від 14 серпня цього року було прийнято рішення створити департамент з питань ветеранської політики, затвердити положення до нього. Він був створений, зареєстрований та запрацював, починаючи з 2 вересня цього року. В чому ж необхідність? Ну, по-перше, хочу наголосити, що на рівні держави створився, виокремився та успішно функціонує окремий напрямок державної політики. Це ветеранська політика в Україні. І яка особлюється в Міністерством у справах ветеранів, і саме тому, що ветеранська політика є найбільш вагомим складовою частиною державної політики, то її повинні впроваджувати не лише на державному рівні, але й на місцях місцеві інституції. Тобто ми повинні не лише впроваджувати державну політику у справах ветеранів, але й розробляти та впроваджувати свою місцеву політику. По відношенню до наших жителів Запоріжжя, ветеранів, інвалідів, членів їх родин, тобто це значить, що просто цьому напрямку буде більше уваги, більш компактно вона буде так, угу. більш компактно буде впроваджуватися, тому що е формування ветеранської політики станом на сьогоднішній день на рівні держави, це найбільш комплексна така угу. концепція, яка потребує. І оновлення, і ефективності застосування, і впровадження нових підходів до надання послуг саме ветеранам, ветеранкам та членів їх родин, щоб розробити ці послуги, перш за все, людиноцентричними, орієнтованими на людей. А ми розуміємо, що кожного дня кількість ветеранів і ветеранок як на рівні держави, так і на рівні нашого міста, зростає, зростає обсяг їх потреб, і нам повинна е, впроваджувати власні місцеві програми щодо ветеранів і ветеранок. Але виходячи не стільки із власного бачення, а скільки з бачення самих ветеранів, ветеранок, захисників і захисниць. Особливість нової структури от є державна політика ветеранська. Так. так а от власне структура, які задачі має департамент? Ну перш за все, це реінтеграція ветеранів ветеранок ага. в цивільне життя, їх соціалізація та адаптація якимось чином. А, перш за все, це е, психологічна і фізична реабілітація. Коли вони переходять в цивільне життя, вони перш за все потребують реабілітації фізичної, медичної, спортивної і потім психологічної. Потім це е, допомога в працевлаштуванні. Як показав наш запит на анонімне опитування, це дуже великий відсоток людей, які потребують перекваліфікації, переорієнтації, започаткування власного ветеранського бізнесу. Це те, також. Е, Окрема течія угу. це правова допомога в оформленні документів, вирішення своїх невирішених цивільних справ, які вони покинули, але вони повернулися і вони повинні вирішуватися тут і зараз. Це соціальні активності для ветеранів і членів їх родин, для діточок. Зокрема, це звісно вшанування пам'яті загиблих наших героїв ми не повинні це забувати. Ми повинні це впроваджувати і через патріотичне виховання нашої молоді, і самі повинні долучатися це до цього. Теж через департамент. Буде, це навіть, буде навіть через молодь. департамент, mm -hmm. і це буде виокремлено в окремий розділ нашої програми. Ми плануємо це зробити. Ну зараз, наприклад, частина е, тих. Напрямків, ну наприклад, послуг, так ветерани, члени їх, їхніх сімей, вони можуть отримувати в СНАПах. Наприклад, так. я так розумію, що департамент не передбачає саме надання оцих от послуг. Це зовсім з інше трішки. Це інша трішки mm -hmm. річ. Але департамент окремим напрямком роботи департаменту це буде створення. Певного простіру ветеранського ветеранського хабу, на базі якого будуть і представлені також всі ці послуги, які потребують ветерани, і на які вони мають гарантоване державою право. Всі спеціалісти ми плануємо їх зібрати на одній платформі в одному місці, щоб ветерани не бігали не по інстанціях, не по районах різних міст, щоб вони отримували допомогу і послуги від різних так місцевих інституцій і державних та. Також. Але в одному місці, а от знапах, до речі, ветеранське вікно чи є. А це воно буде, чи це зовсім інше це зовсім інші mm -hmm. речі, тому що ми плануємо не приймати документи від ветеранів згідно mm -hmm. переліку. Ми плануємо допомагати їх заповнювати, надавати зразки формулярів, екземплярів, заяв, щоб о, разом з ними заповнити їх. Отримати пакет документів, допомогти сформувати і самі передати в обробку і супроводжувати ці документи надалі. Тобто, це такий супровід повний це повний супровід, повністю. і е, це буде включати. І послуги не лише в розрізі uh -huh. органів місцевого самоврядування, а ми плануємо залучити органів державної влади. Ми проводимо співпрацю наразі, підписали меморандум з центром зайнятості. Нам би теж хотілось, щоб е, представники і державних uh -huh. органів е, були присутні в цьому хабі, в цьому ветеранському просторі і надавали послуги. Ну, тобто, значить, є департамент, а буде ще окремий ветеранський хаб, окрема структура Це в складі як департаменту підрозділ в складі департаменту. департаменту. Угу. Про напрямки роботи основні, от окремий, там ви виділили, наприклад, патріотичне виховання молоді. Угу. Ще які перше, це створення ветеранського угу. хабу, а друге це медичний напрямок. Це організація надавання послуг, це інформативно-консультативна робота. Це окремий розділ в програмі в міській комплексної програми щодо медичного захисту наших ветеранів. Це теж в хабі буде чи... це по перше. Буде передбачено програмою. У нас наразі створена робоча група. Яка започаткувалась 18 вересня цього року, це було наше перше засідання. Ми створили його її. Задля чого? Задля того, щоб найбільш ефективно та належним чином розробити міську комплексну програму Ветеранська політика в Запоріжжі на найближчі три роки 25 25-27 роки. Ми передбачаємо туди включити всі всі потреби ветеранів у різних напрямках. Медицина, спорт, культура, освіта, соціальний захист населення, працевлаштування ветеранів, меморіалізація, вшанування пам'яті загиблих, то, що ми казали з вами раніше, Задля цього ми запропонували пройти анонімне опитування, щоб дослідити, які ж потреби наразі є у наших ветеранів, сформувати потребу. І виходячи з цього, включити всі ці розділи в міську комплексну програму. Про опитування розкажіть. Я знаю, що воно анонімне, так вірно як давно працює. Воно у нас запроваджено з 11 вересня цього року. Плануємо ми його проводити до 4 жовтня. Включно воно у нас розповсюджено на сайті Запорізької міської ради. На офіційному телеграм-каналі uh -huh. секретаря міської ради і сторінці у Фейсбук просимо всіх вас, будь ласка, долучайтеся, розповсюджуйте серед членів сімей близьких uh -huh. знайомих. Нам дуже важлива ваша думка, тому що ваші думки вони створюють ту базу, з якою ми будемо працювати, і це дуже важливо і для нашої міської комплексної. Програми Ваш зворотній зв'язок до нас і для формування ветеранського простору. Тому що якщо ви наголошуєте, що є потреба о, у додаткових медичних заходах, то у ветеранському хабі ми передбачимо медичних спеціалістів, які будуть о, онлайн з вами спілкуватися. Угу, спілкуватися так, які консультувати офлайн офлайн угу. спілкуватися і консультувати наших ветеранів. Якщо ви наголошуєте уже зараз, що є потреба в працевлаштуванні в започаткуванні власної справи ветеранського бізнесу, то ми е, там передбачимо спеціаліста з працевлаштування угу. та зайнятості, щоб ви також могли отримувати цю послугу. Тому це е, анонімне опитування, воно різнопланове. Воно імплементується і в міську комплекс. Програму з питань ветеранської політики, і ми результати його також будемо впроваджувати при формуванні ветеранського простору. Як долучитися? Ви сказали, що є ці анкети на сайті міськради, на сторінці департаменту ви qr код привезли так. так. Можна, мабуть, не знаю, сканувати, дивитись тут. Ти маєш бути ветераном або ти маєш бути з родини. Так, чи як? Ти можеш бути навіть діючим захисником, ти можеш мати статус УБД, чи можеш його не мати, але Бо... воювати. Тому ми всіх запрошуємо пройти це анкетування. Ну, заходить людина, вона реєструється, вона вказує якісь, хто вона. А, вона... Ну, не не ім'я прізвище, а от її статус. Так, вона uh -huh. вказує свій статус: чоловіча-жіноча стат... і статус. Не бойтесь, що будуть проходити не ветерани, чи це там теж якось перевіряється? Це можливо, але uh -huh. розумієте, воно цікаво перш за все ветеранам. У нас 29 запитань, які стосуються uh -huh. особистості ветеранів і їх запитів. Тому іншій людині це буде навіть не цікаво проходити цей опитувальник до кінця. Ну а воно в форматі тестувань, ну як тесту там оберіть це, який це варіант. Це google форма uh -huh. uh, складається з 29 запитань. Uh, вони стосуються різних напрямків, які ми планували передбачити в нашій комплексній програмі. Але якщо людина не бажає відповідати на якесь запитання, uh -huh. вона може пропустити це поле, залишити його пустим, і google форма дозволить йому перейти на іншу сторінку. Тобто ця відповідь не буде врахована. Ну, я маю на увазі, там треба обрати якийсь із варіантів, чи це треба там сісти і написати кілька речень Обра... по обрати угу. із один із запропонованих так просто. варіантів, але там є, е, якщо Коментар. людина хоче Коментар. щось додати, вона може додати, але це не є обов'язковим полем для заповнення. Ну, Опитування вже триває, виходить е, скільки... 10 днів. ну майже півтора тижні, скажімо так, так півтора так. тижні. А е, наскільки активно долучаються? ветерани? Більше ста людей. А ви очікування, які у вас хотілося б? Хотілося б вибірку? більше, хотілося б більше. Ага. А, але це а, наше перше комплексне таке дослідження в громаді, починаючи з 2014 го ага. року, але не останнє. А, ми плануємо в рамках роботи даної робочої групи запровадити ще короткі блокові, не комплексні ага. блокові такі опитувальники. Наступний це буде в розрізі медицини. По окремому напрямку по окремому потім... напрямку. Більш детальні, але uh -huh. по окремому напрямку. Ну це цікаво. Ви, мабуть, вже результати якісь опрацювали. От чи ви бачите просто кількість людей, опрацювали. які пройшли? Опрацювали, опрацювали uh -huh. результати, і ми е, бачимо, що е, нагальна потреба у нас е, наших ветеранів е, в зменшенні документообігу, зменшенні тривалості yeah. тривалості процедур. І вони також наголошують саме на тому, що вони мають право за законом на першочерговість надання допомоги ветеранам, це і в розрізі медицини, першочерговість прийому пацієнтів у вузьких спеціалістів, першочерговість розгляду звернень, заяв, скарг від ветеранів. Також нагальне було питання щодо створення єдиного ветеранського простору, але ж вони наголошують не лише щоб воно обмежувалось наданням якихось послуг, щоб на цій базі вони могли комунікувати, зустрічатися, організовувати культурно масові якісь заходи. Тому що, на жаль, великий відсоток ми побачили. Відсутності інформації вони наголошують, що відсутність інформації щодо державних і міських програм допомоги ветеранам. Нам е, кажеться, що ми інформуємо і з боку СМІ, uh -huh. і за допомогою інтернет-порталів, але я вважаю, що відкриту комунікацію ніхто не відміняв. Потрібно збиратися і комунікувати, і можливо їм так буде проще. Mm. Простіше і доступніше для них. можливо це створення якогось там не знаю каналу в соцмережах, там як чати телеграму, так, і ми так до цього. Угу. де можна просто, хоча б дізнатися, які на що вони мають право. То ви сказали про медицину, наприклад, що першочерговість вони мають право на це за законом. Ну тобто, вже так є. А як ну виходить, що не скрізь дотримуються, чи як, якщо вони це в проблему? Тобто за законом вони мають першими бути, але якщо це для них проблема, то тоді, мабуть, не завжди виходить. У них що першочергові це е, так розумію, що не завжди виходить, і це право більш дотримується щодо провинної ланки надання медичної допомоги, тобто сімейні лікарі, якщо дітки, то це педіатри, і на це нарікань не було. Ми бачимо, що тут більш-менш. Все дотримується, все спокійно. А друга ланка, вузькі спеціалісти там є нарікання і нарікання на дуже великі черги. Але ми ж з вами розуміємо, що у наших ветеранів і ветеранок в межах Запорізької області наразі є дуже велика кількість, і саме тому, що черги можуть формуватися, і ще з ветеранів-ветеранок. Ага. Тому нам потрібно буде в нашій програмі більш комплексно дослідити це питання, координувати ці процеси разом з відповідальною особою з боку з боку медичних закладів, щоб у нас завжди було таке вікошко, вільний час для прийому наших ветеранів і ветеранок. Як на це можна вплинути? Це лише тільки комунікація. З цими з відповідальними особами, це комунікація з відповідальними особами з боку угу. департаменту ветеранської політики і з боку профільного департаменту а, стосовно. Комунікації ветеранів між собою, тобто вони хочуть більше якихось для себе тематичних заходів, спілкуватися з людьми зі своєї категорії. Також я так розумію зі своєї категорії uh -huh. разом з психологом, також великий відсоток попиту 43,7%, сім, якщо я не помиляюсь, на культурно-масові заходи. Тобто вони хочуть інтегруватися і комунікувати дуже великий відсоток. Це участь в спортивних розважальних якихось заходах. І я вважаю, що те, на чому не було наголошено до цього часу, але що є важливо станом на сьогоднішній день. І в нашій громаді також це розвиток інваспорту для наших ветеранів, щоб вони не сиділи по домам, щоб вони виходили, щоб вони чимось займалися, щоб вони були долучені. Здається, є в Україні чи ветеранські ігри, є. я забула, як є. Називається. є. Щось буде таке і у Запоріжжі окремо. Ми і окрем, плануємо, так? І якщо uh -huh. буде, ми обов'язково скажемо вам про це. Ну, Це передусім велика робота, тому що так. тут дуже багато. Окрім департаменту культури, треба залучати ще інших спеціалістів, які б займалися конкретно з цими людьми. Тобто я так розумію, що. Поки ви збираєте інформацію, але коли воно буде втілене, ще важко сказати. Я думаю, що до кінця року ми розробимо цю програму. Угу. все, про що ми тільки що з вами розмовляли і дискутували, воно буде імплементоване в цю програму, і з 2025 року це почне працювати не дуже довго. Ну є розуміння і між структурними підрозділями. Є розуміння uh -huh. між структурними підрозділами. Ми вже зустрічалися, і кожен з них надасть відповідні пропозиції на протязі тижня, і ми почнемо працювати. А як ви сказали раніше, в місті працює робоча група з розробки проєкту міської uh -huh. комплексної програми. Ветеранська політика Запорізької міської територіальної громади вона розрахована на 2025-й, Оця програма, яка на має три роки. До 27-го. 27-го, До двадцьомого. 27 uh -huh. І результати опитування, звісно, будуть враховані. Так, вони ну... будуть враховані uh -huh. і безпосередньо при розробці цієї програми, і не лише цього опитування. Це перше, не єдине опитування, яке ми будемо проводити, ми будемо постійно займатися цим, тому що актуалізація проблем вона змінюється і потрібно руку на пульсі тримати завжди. Uh, і також вона буде імплементована при розробці ветеранського простору. А в цілому є бачення, якою має бути ця програма? Тобто, ну кістяк сформований, і ви просто його доповнюєте. Чи е, вона повинна е, вона повинна бути блокова? Угу. Е, ці блоки ми вже собі намітили. Про ці блоки ми з вами поговорили. Угу. Вони всі представлені в цьому опитувальнику. А перелік послуг, крім законодавчо обумовлених, ми будемо питати з наших колег. Ще ви зазначали теж як одним із напрямків роботи реабілітація. Реабілітація, що мається на увазі? Окрім соціалізації, це психологічна реабілітація чи якась інша і психологічна физична? і психологічна реабілітація на рамках в рамках uh -huh. ветеранського простору, ветеранського хабу в обов'язковому порядку. Консультування з психологами і спортивна реабілітація, тому що у нас створюються адаптивні кімнати, де будуть займатися безпосередньо з нашими ветеранами, ветеранками. Це і інваспорт, це також спортивна реабілітація. Реабілітовуватися а, можливо. Не лише медичним mm -hmm. шляхом, а і шляхом спортивних і заходів, і шляхом долучення до мистецтва культури, художньої творчості, не лише дітей, mm -hmm. членів родини ветеранів, а й самих ветеранів. Mm -hmm. І у нас ці програми є, вони вже створені, вони працюють, і ми повинні їх оприлюднити. Mm -hmm. ну, насправді це дуже важливе і дуже актуальне питання реабілітації. Для всієї України, тому що дійсно у нас дуже багато зараз буде людей, які повертаються з зони бойових дій, і їм потрібно якось адаптовуватись в поточні реалії, в побутові реалії. Чи йдеться тут про створення реабілітаційних центрів, як можливо в майбутні в перспективі? Ні, наразі реабілітаційні центри це медичний uh -huh. захід, медичний напрямок. Ми будемо створювати простір, на якому ми будемо комунікувати з ветеранами і направляти їх на реабілітацію. Якщо він потребує uh -huh. до медичних закладів, якщо він її пройшов, це спортивна реабілітація, якщо він її пройшов, то це психологічна реабілітація. Знаю також, що міськрада підписала вже і меморандум з обласним центром зайнятості з приводу працевлаштування ветеранів. Так, тому що ми говорили про напрямки, про те, що турбує. От я звернула увагу, що працевлаштування ви не зазначали. Турбує і дуже, mm -hmm. і це одна третина від наших респондентів відповіла про те, що. Вона працевлаштована наразі, повернулася, і працевлаштовані це дуже малий відсоток. Mm -hmm. І половина з них вважають, що якщо була б змога, вони б хотіли започаткувати власну справу. 55,7% – це також дуже великий показник. Саме тому це буде і окремим розділом в нашій програмі. Більш того, наш департамент вже розробив та впровадив. Програму є робота, вона стосувалась різних верст населення жителів Запоріжжя. А наразі виокремали ветеранів, ветеранів, членів їх сімей та ВПО, які мають змогу підшукати собі роботу і в органах місцевого самоврядування, тому що актуальні вакансії там зазначаються і на наших капешках, комунальних закладах, комунальних установах, комунальних підприємствах. А щодо Меморандуму з центром зайнятості дійсно на першій робочій групі, 18 вересня, ми підписали з обласним центром зайнятості меморандум щодо і працевлаштування ветеранів, і щодо забезпечення їх обізнаності щодо безкоштовного навчання, mm. отримання середньої і вищої освіти щодо їх перекваліфікації. І перенавчання, тому що деякі з них відповідно до сьогоднішніх реалій не можуть знайти роботу за своєю освітою, тому є безкоштовна можливість перенавчатися. Ну і власне те, що ми казали, щодо започаткування ветеранського бізнесу, це надасть нам можливість сумісно з обласним центром зайнятості впроваджувати всі ці заходи і напрями щодо ветеранів. Можливо, просто в тому хабі, який буде створений, вони будуть дізнаватися 100 всю цю інформацію відсотково. Це є угу. нашою метою наразі. У нас ветерани вже є. Вони зараз, і вже вони мають право на певні послуги. І місто також ну хай це буде не послуги. Давайте говорити можливості, які є для ветеранів. Щось втілюється. Можете зараз сказати, яку зараз вони мають можливість у Запоріжжі. У нас є багато і державних програм для ветеранів, і на місцевому рівні є і міські програми щодо. Uh -huh. Соціального захисту наших ветеранів, ветеранок, членів їх родин. Але е, наразі ці послуги і можливості вони не комплексно uh -huh. у нас розроблені та консолідовані. Вони працюють в розрізі кожного окремого департаменту. Е, департамент соціального uh -huh. захисту у повному обсязі надає соціальні допомоги нашим ветеранам в рамках і державних і міських програм. Е, департамент спорту також надає послуги ветеранам, членам їх сімей і секції є безкоштовно. Uh -huh. Рівно як і департамент культури також має відповідні напрями роботи. Але е проблематика, яка існує станом на сьогоднішній день, це консолідувати всі ці види допомоги, зробити їх єдиними ефективними, оперативними, доступними до всіх ветеранів і оцінивши потреби, збільшити. Ну, доки ще опитування не завершено, повністю не сформовано програму. Зараз все одно працює департамент ветеранської політики. Вже він працює. Чи можна телефонувати або писати на сторінки в соціальних мережах і запитувати, що я можу, на що я маю право? Можна буде на і потрібно до хабу. і потрібно, mm -hmm. тому що у нас є наші контакти і на сайті Запорізької міської ради. Є окрема сторінка у Фейсбук. І, будь ласка, контактуйте. Ми відкриті, і ми хочемо з вами комунікувати. Пані Олено, дуже дякую вам, що ви завітали сьогодні в акценти. Дякую за інформацію. Сподіваюся, стане в нагоді нашим глядачам. і Вони неодмінно нею скористати. Дякую вам, що запросили. Це була Олена Швець, директор департаменту з питань ветеранської політики Запорізької міської ради. А я бажаю вам гарного завершення дня і тихої ночі. Бережіть себе і своїх близьких до зустрічі.